Привіт! Це «Хвилина землі». Чим більше ми дізнаємося про тваринне царство, тим менше унікальними здаються люди. Але наскільки нам відомо, жодна інша тварина на землі не непритомніє від страху, як ми. Пощастило ж нам! Як і багато інших тварин, коли ми відчуваємо загрозу нашій безпеці або переживаємо сплеск інших емоцій, наш кров'яний тиск піднімається, кров припливає до мозку, напруження і пильність зростають. Але щойно загроза минає, наше тіло іноді надмірно компенсує ці зміни, знижуючи артеріальний тиск до надто малих значень, зменшуючи таким чином кровопостачання головного мозку, що призводить до нетривалого знепритомнення. Іноді стан непритомності називають втратою свідомості або зомлінням. Хоча деякі інші тварини і можуть раптово падати, головним чином через непов'язані з мозком м'язові проблеми, ми єдині, хто може непритомніти. І це завдяки унікальній комбінації двох рис – вертикальної постави та великого головного мозку. Ми проводимо більшу частину часу у вертикальному стані, коли мозок розташований вище серця. Тож крові для досягнення мозку потрібно долати силу тяжіння. І на додачу до цього у нас великі ноги з об'ємними венами, які, коли ми стоїмо надто довго, накопичують в собі багато крові, що погіршує забезпечення мозку достатньою її кількістю. Хоча існують інші тварини з мозком, розташованим над серцем, у жодної з них немає мозку, якому потрібно настільки багато енергії, як нашому. Чим більшим є мозок тварини, тим більше крові йому потрібно. Наш великий мозок вимагає 20% крові, порівняно з менш ніж 7% у наших найближчих родичів і менш ніж 1% у тварин зі ще меншим мозком. Ось чому незначне зниження артеріального тиску може істотно зменшити приплив крові до нашого мозку. У той час, як навіть значне падіння артеріального тиску у інших тварин майже не впливає на функціонування їхнього мозку. Наше унікальне поєднання рис означає, що навіть щось таке безневинне, як раптова поява страшного зображення на екрані, або просто вигляд крові, може спричинити достатньо сильне падіння артеріального тиску, щоб ми зомліли. Хороша новина полягає в тому, що в стані непритомності голова і серце опиняються в одному рівні, відновлюючи таким чином кровопостачання мозку. Погана новина полягає в тому, що знепритомнення також може призводити до серйозних травм, на які припадає 500 000 госпіталізацій щороку. Отже, вертикальна постава і великий мозок роблять людей єдиними тваринами, які непритомнюють від страху. Але ті самі риси зробили нас процвітаючим видом, який поширився по всій земній кулі. Тож, мабуть, можна сказати, що світове панування для слабкодухих.